Всем привет! Вітаю вас на каналі Валік 13. Просто хочу подивитися, що тут гра, і зразу можу писати. Давайте. Так. Ну, почнемо. От вона пливе, до речі, на тій кульці. Коли він так засміявся, мені нагадало є такий мультик «Баранчик Шон», а там у них всередині є такий самий-самий маленький баранчик, а ще менший, ніж «Баранчик Шон». «Тімі» називається. Про нього теж окремий серіал. І оця букашка. Зараз так само сміється, як той Тімі. Все, приплив. Так, значить, поки що ми можемо тільки ходити і катувати свою кулю. Туди-сюди. Не цікаво, що ми цю ігрушку робили. Ну, стопудово, що в Unity, напевно. А анімація в чому робилася? А ну якщо легенько буде. А, тобто вона може і помаліше, і помаленько йти. Значить, дуже помалько. Не цікаво, чи в спальні анімації робили, чи ні. Чи прям змінить. А, добре, дивимося. А, це ти новий листоноша? Якого прислали мені на землю? Ось і добре. А то тут скоро щось буде відбуватися, і мені звідси треба, каже, вшиватися. Та, ось тут у тебе перше завдання, каже. Візьми оцей значок, він ще не дав його, але каже, і віднеси комусь німу толмачу в село. На, от і значок. А тепер ти відповідаєш, каже, за почту. Так що... Достав, будь ласка, цей значок німу, а інакше тобі буде недобре, каже. Тому що й пригорзив, от нічим нюха. Ну що, і свалює. Каже, а я пішов. Ти як хоч, а я пішов. Так, беремо значок. Все. Ну, верніш, не все, то типу початок. Короче, віднесемо значок, подивимося, що таке якщо. Вон туди його аж нам треба приперти. Так, як це цілити? А, все. Добре, катуємо. Коштова скринька. А, там там точки запису чи що? Я розумію, скакати не можна. Можна дивитися тільки карту. Ага, от наш значок, от наша карта. Старий значок острівного листоноші. Я не розумію, як мені підскочити. Я не вмію скакати чомусь. Може вже на кісти. Ой. О. Це взагалі що таке? А це я маю його впасти зараз чи що? Я понял, все, кажусь, я понял. Це, напевно, щось типу тих аркадних таких, що кульку закидати автоматом. Прикольно, я попробую. Це ж таке. О, квіточка, напевно, чекпоінт. Бач, вони кажуть, вже нажимайте. Ну, попробуємо. О! Ух ти. Прикольна штука. А то чекпоінт, блін, бачите, вражний, так.
Вау. Нічого робиться. А тут що тут робити? Не по... А, то здоров'я купляти чи? А чо, а чому нічого не робиться? Не поняв. Треба плюс... А, треба 30. Треба 30 тих грейпфруктів. У мене тільки 12. Зі 100. Чи що це таке? Ну, коротше, мені все. А як наверх туди ж попасти? Я би хотів наверх попасти. А може звідси так можна? А, чекай. Так, потрібно якось відскочити дуже різко так. Ага, фіг ти там різко відскочиш. Твою мать, я ж пересрав. Ти куди лізеш, мать твою, каже. Листоноша. Це мій ставочок. Хочеш його перейти, плати. Фуга чуга. Те, що мені потрібно, росте на великих... Блін, я не знаю, на горах. Могли б, мухоморчик. Соковитий заливний гриб. Прям слюнки течуть. Одним словом, принесеш мені гриб, і я пропущу тебе на другий бік. Блін, я ще навіть значок не приніс. Мені вже треба гриб взяти. Я так поняв, що буде. Я вилізу по гриб, а там ще якийсь чувак скаже, хочеш взяти гриб, принеси мені ще. А, то по дорозі, в принципі. Але це треба взяти гриб і перенести його назад. А як я туди на вера попаду? Чудання. А якщо я піду з дальної... Хоче з'їсти. От гавнюк, от гавнюк. Ааа, куди я пішов? Може ж мені туди аж наверх попасти, я не пам'ятаю. О, 36 я вже маю. Ооо. Аж зараз я наверх попаду. О, воно перетворилось на кнопку. Все, зараз я наверх попаду. Все, я зрозумів. Так. О, твою мать. Ой, я ж не вийду. Треба було щось нажимати, а я не нажав. Ех, якщо зараз бігу. Давай, морожка, давай. Ех, я там. Так, треба тут поняти, в який біг пуляти. Вон мені підказували жовтий та прожарий, а синій та лілій. Ах, знову не вийшло. Ще раз. Лівий. А ще раз лівий. Блін, то реально як це? Як ті автомати ігрові називалися? Хто знає, як називаються ті автомати, напишіть в коментарях. Ой, ні, не туди. Ой, перше тут, ми тут будемо, ще трошечки. О! Нічого, все ж туди не можу попасти. О, брось попав. Так. Ух ти, всякі. Ай. Ладно. Треше привикнути, важко трошки привикнути, яка кнопка, ну, який контролер відповідає за синю, за жовту. Це треба було трошки довше. Трошки довше. О, геймплей ти. Привикнути.
А вот тут тоже, чтобы записаться, мне получается, придется вернуться туда вниз. До квиточки. Короче, я купу. Ой-ой! Я купу того все назирал, но туда так я не можу попасть. Як туда залетіти, блин? Воно все-таки має якусь можливість, що воно може залетіти. А мені треба ж туди попасти. Ах ти. Вон в ту дірку мені якось треба залетіти. О, є нарешті, так. Так, я доберусь зараз до того. Так, мені є 41, а ця глиба теж можна кнопочку перетворитися. А, її можна просто забувати. Ух ти! Хо-хо. Десь тут мав бути гриб, напевно. Оце що таке. Він гамцей? Хтось там спить всередині. Вон буква Z біжить. Не прикольна гра. Ага, ця штучка теж хоче стати. Давай. Так, це жовтий. Добре. Ух ти, це що за хрінь? Ого, це ж шумелка, каже, що. Можна в неї і все, а для чого вона потрібна? Просто, щоб подудіти. Це що таке? О, для чого? Ось це важко проблема. Моїм малим, напевно, сподобалось би. Бідні малюки, я їм купив PlayStation 3. Їм, а потім подивився, що PlayStation 3 то теж дуже круто, і собі вирішив, ну, типу, брошку. Вирішив їм теж купити. Я їм купив, а там потім вийшло, що вони, ну, попри то все, типу, переїхали, і я з ними зараз балакав, вони навіть не мають можливості. Типа, приставка у них є, я ігри їм туди позатачував. А пограти можливості у них немає, тому що. Так, тут далі нема що робити. А можливості нема, тому що у них там телевізора нема, вони не мають і до чого підключити. Тому він тільки, як там. Просто на мобілці грає. Я сюди часто по гриби приходжу. Це саме гриб-ліс. Передивіться уважно. Тому що є ядовиті поганки. Ага, які ростуть з нормальними грибами. Ага. Пару днів без свідомості пролежати. Каже, якщо їх куснеш, можна пару днів без свідомості пролежати. На висотній стороні це де. Вони вам найсмачніші, каже. Найсочніші. Так де тут цього? Як потрапити то? О, а от і точка за. А це що таке? А, це мені всякі фрукти додає. А за фрукти я можу купляти додаткові точки. Тобто на їх, це він дудить тепер. На нолик скринка. На. Ох ти. Це тут я скакав. А грибочки десь там два. А от грибочки, ще трошки два грибочки додається. Трикутна то карта. А нолик то що? Нолик поки що нічого. Все. О, точка запису була. Це добре.
цікаво, але мені треба сюди, напевно. Хоча я не впевнений. Там, якщо я впаду, то мені прийде. А в мене точка запису є. Так що, напевно. Аночка, я перше сюди попаду. І тут бібік не має. А, це подивитись, чи не поняв. Що то мені показує? А, вон гармата є. Все, я вже бачу. Можна в ту гармату стати, і воно тебе перекине. Блін, цікавий пазл. Дуже цікавий. Такі ігри переважно... Ну як, на планшетах, на мобілках. Ні, на мобілках воно надто дрібне буде. На планшетах, а в комп'ютері. Ну, а тут на PlayStation. Ясно. Так. Ой, я там надудів, а ті штуки кудись повтікали. Ой, вже повтікали, їх треба одразу збирати. Я думав, я не знав, що вони закінчуються. Така мать. Блін. Давай ще раз надудимо. Ага, тихо. Я тут тупо їх випало. Як не кліво. Так, знову запишемося. Треба їх біомо збирати, бо вони закінчуються. А як я тепер наверх піду? Я попробую випульнути себе, боюсь, що то напевно є. А, можна сюди випульнути. Ой. Ага, мальок. Я хочу першого тут робити, не знаю, чи вийде пройти. Ой, він просто сюди нирнув. Ой! Ще раз. Хей! О-о. Це капець, по суті. По суті, то ігра про м'ячик. Там мурашку для приколу прив'язали. І там мурашка херачиться раз. Попарло з тим нічого. Бідна мова. Вона після таких приколів не схоче бути ніяким листом. Та куди, та куди? Не збирай бігом, поки не є. Та що б тобі добре було? Ого, позникає, напевно. Чи ні? О. А там десь знизу ще є, але я не знаю, як туди попасти. Там, з лівої сторони. Похлопці. А от тепер мені треба назад попасти, я не знаю. Майже. От коли не хочеш, то воно попадає. А коли хочеш, то... Фішки попадеш на вихід. Зарано трошки. Розклала. Але я так понял, що тут, ну, я не знаю просто, як воно влаштовано, чи є там рівні, чи немає. Чи ти просто отак от йдеш, доки записався, типу потім продовжуєш це все. Точка запису, напевно, а не рівня. Чи може і є? Чи тут всю ту карту пройдеш, то вже кінець цього? Блін, як це вийде тепер? Як нечайно всього то виходило все. Ой.
Не. Майже. Моралька ж підпискує, коли неї кидаєш. Блін, звідси вийти. А треба подумати. Та ні, як тільки так і все. Якось пуляв і нечайно заходив на вулицю. А я паузу нажимати, отак от. Дуже гора прикольна. Не квест, але така цікава. Такі ігри теж люблять. Типу, ми колись з малюками проходили Леос Фортун. Там такою волохастою, висатою кулькою треба проходити різні такі пазли. Теж цікаво буде. Малюкам би точно сподобалось. Ну, як буде можливість колись, або я, ну, я до них приїду, або... О, я вийшов, так. Тепер можна йти далі. А ні, ще ні, ще треба записатися, давайте запишемося. Все, записалися. Так, вниз нам Туреччині. Напевно, треба. Треба сотку, ми 73 маємо, треба сотку не порадити. Ой. Так. Ой. Ух ти. Можна сюди лиш назад пункнути. А можна от сюди, тільки не знаю, куди воно у нас пункне. Знову хоче 30. Ой. О, все, я понял. Ой, чекай, що я понял, нічого не понял. А дальше куди? Там якось дальше можна заходити, він ще не позбере ні штучки. Я щось там не дозбирав. А, його треба взяти. Ой. Що то за корінчик якийсь? Я знайшов якийсь корінчик. Добре, далі поки не виходить. Тому давайте спробуємо. Можна сюди піти, а можна піти сюди. Я про не знаю. Що тут нам зробити? Ага. А я тепер можу туди і сюди ходити, так? Таке, таке враження, що теж. А, воно нас не пустить. Оп. Так, жовтенький. Ой! Поняла. А, то я ж уже тут був, блін. Тільки зараз задав. Ну ладно, тоді. Тоді йдемо назад. А, я назад не піду, да? А, піду, от ця штучка не зробить право назад. Оп. Не хоче, блін. Не може. Зрозуміло, так. Йо-ху. Давай, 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 вот так. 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 А дальше куда? Ой, а, я могу сюда где-то. Ага. Все, так, разморожим. Шусточку. Так. Ой-ой-ой. Thank you.
там наш грибок згорав. Там треба тому дракончику чи що то за фігня. Короче, якась болотна змія дати. Дати їй? І ми тоді не пройдемо далі. Опс. Ва. Ще й музика, яка хтось гейкає з мене. Я тут ставаюсь, хтось гейкає. Весела гра, дуже весела. Класний ігровий процес. І ще й навіть, сюжет придумав. Ой, ой, куди ж ти пішов, мать? Тобі ж треба... Та блядь. Ой, як то я так застрію туди? Воно настільки швидко щось робиться, що я нічого не... Я не зовсім розумію, що відбувається, блін. Надто швидко. О, так, тепер жовтенькою. Все, тепер я беру грибочок. А ця квіточка, це напевно, перша грибочка з ним. Дуже смачний гриб, каже. Ну, бачи, і карту, каже, нажми карту. О, ти вугір, треба до нього назад йти тепер. Може, якось поверху можна пройти, щоб... Але паш треба записатися, може. А, то отруйний гриб, то не можна брати. Хоча, блін, класний, ніфіга не отруйний, якщо то мухоморчик. Так, мені наверху вискочити туди. До цієї квіточки я хочу. О, маємо рибочок. Каже, так пахну, чого ж слюнки течу. А, ми зараз сюди підемо. І... Let's go. Тепер куди? Тоже сюди. І просто падаємо сюди, падаємо сюди. Все, зараз ми його погодуємо. Я не зовсім розумію, як його годувати, але зараз попробуємо. Ну, що треба? Треба вибрати чи що? О, чим це так гарно смачно пахне? Невже це? Гриб, каже, зелений гриб. Давай його скоріш сюди. І можеш проходити. Можна не дати або дати. Вкуснятина. Ти молодець, жучок. Іди на ту сторону, каже. Я дозволяю. От мафія. Ой, обризгав мене до голови. А як я ще раз буду, він ще раз буде намагати. О, там щось десь засвітиться. Він прикольний. Напевно, буде її теж проходити. Ну, при можливості. Боже. Вона прикольна, але букашка там все-таки для приколу. Там більше кулька. Вони могли зробити якусь таку круглу жабу або якусь круглого жука, щоб прямо жуком тим катуляти. О, точка запису. Так, а як мені під низ попасти? Я оцих два значка хочу, оцей тут внизу. І з цієї сторони теж внизу, тільки справа. Наверху теж є армія. Перший наверх візьмем. Я ні разу сутки ще не назбирав. Так. А вон і гармата, ну мені поки що туди не треба, напевно. Чекай, мені треба якось зрозуміти.
Стоп. А тепер сюди так само зрозумів. Є. А, воно відкриває. А, все, я поняв, щоб відкрити ті двері, треба всі ключі так порозбивати. Все, я зрозумів. Ідемо, значить. Так, і ще один. Чекай, тобі надо не кажу. Що має хвилин 20. Ні, менше. 15. Хоча якщо 25, так, десь 20 має. 25 треба виключати під. О, ще один, дивись. Є, все, ми відкрили. І прохід у нас вже свобідний, можна йти. Але знизу скарби якісь я побачив, але як їх дістати, блін. А як їх дістати, там знизу скарби є. Якісь мають бути потаємніші проходи, напевно. Щоб якось їх, вон скарб близький гарний, внизу. Як його взяти. Так, запис. Ми тут все взяли, крім тих скарбів. Як же скарби взяти? Не зрозуміло поки що. О, ще один корінь. Вони кажуть, чим більше корінців, тим о, вже два тих корінця. Нафіг їм не потрібно, що? Добре. Короче, в гармату я попасти не можу, іду на той бік. Так, питаюся. Колобок, якось колобка поставити. Так, ну, запис. Але, блін, ух ти, зверху водичка. Якась штучка. Але я таки не взяв скарби. Ну, там знизу скарб був. Скринька. Зі скарбами. О, і тут є скринька. Принаймні цю візьму. Ага, тепер може поміщатися 150 фруктів. Ну, я навіть сотки ні разу не назбирав. Я зараз десь витрачаю. Але дякую. Що за зайці якісь? Тож буде вимагати. А раз ще поговоримо з вами, йдемо перш тут наверх. Фікс. О, корінець. Ай, блядь. Так, час. Емоції. Що там пише? Що за пчелайн? А як мені нирнути вниз? А він не може ныряти вниз, він тільки пливе на верхній. Це трошки дивно. Було б круто, якби нирнув. Трошки дивно. Ну, сюди я не можу попасти, йдемо далі. Так, точка запису. А де точка запису? Зайця ми ще не поговорили. Ну, точка запису. Я побалакаю з зайцями. Там зайці. Де ваші вуха? І вони хочуть, щоб щось поміг. Хто? А от до них мені в гніздо забрались якісь пильчики. Що за пильчики? Щось з пилюкою пов'язане, що? Окей, тільки я зараз в діру провалюсь і нічого не вийде там. А ні. А пильчики теж зараз щось захочуть. Ні, ніфіга. Я поняв, треба знизу їх пробити вон той камінець. Так, а вниз. А як мені вниз піти?
А, все, понял. Какие тут небеспечно. Тут же небеспечно, тут уже можно життя утратить. А, тут треба щось теж назбирати, вони дивись. А, все, я помітив, помітив. Я помітив ключик. Щоб відкрила все, там дверка відкрилась. О, давай, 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 давай. Є. Більше нема. Що там? А, вон ще шматочок. Давай. Блін, ті котлички мене трошки намахують. Вони хоч життя не втрачаються, то для приколу жахно. Тут взагалі життя може втрачатися, чи ні? Я ще не зовсім зрозумів. Відкрив двері. Портретики. Ай, ні. Портретики на колючки попасти. На шпичаки. Ні, тепер треба попасти іменно. А, ще не все. Блін, я думав, що вже відкрило. Та, блін. А так було близько, так? Я вам треба включить. Не туда, не туда. И снова не туда. И снова не туда. О, я там их тоже пугнул, если чтобы... О, нарешті. Все, дверці відкрились, тепер я можу... Не попав. Тепер мені якось треба туди потрапити. Я теж не знаю, що як. Так, шпичаки. Ой, а я... Ага. Все, ну, ух, які смердюхи. Скільки їх там сиділо. Це мене так випульнило? А, це тільки зараз заставка є, не? Ой, я маю. А зайці казали мені щось дадуть, а мене хер знає куди випульнило. А, ні, все-таки я тут. О, це буде мені, це буде, це буде мені. Ой, а де воно впало? Якась хрінь впала така кльова, тільки що. Ладно, зайці, коротше, давайте. От, молодець. Дякую тобі. А, вони мені... А це все. Просто фортите. А якась хрінь впала, я її перезяти не можу. Записом. Ой, тох. О, а тут дивись, теж на замочку щось. А тут я не можу відкрити якісь ключики. А, це я йому мав принести. Той значок, типа. Так, ще є 10 хвилин. Ой, то не він. Це якийсь пеньок,
Пінок. Пінок то компак. Цей копняк. Каже, мене звати Копняк. Я тут новенький. І здається, перед тобою, каже, я випустив, а він що був в пастці? А, він шипився, заблокує, да. Він казав, що заблокує всі шипи, а оця штучка щось не працює. Це я що маю об нього ступати сади, чи що? Ой! Це мені так поміг, типа. І знову зароб нього. Значить, він мені помагає. Так. А, воно розблокувало. О, це добре, тепер легше тебе блокувати. Каже, ми з тобою класна команда. Побуде ще з тобою, може ще чимось помогти. Давай, давай, помагай. Помагай, але недовго, бо лишилось менше 10 хвилин. Лишилося там. Так, а чого він тепер в вулиці? А, я ним теж можу пуляти. Ні, я не можу. Оо. Якийсь приз отримав. До вас приєднався Копняк. Тепер Копняк буде випадково з'являтися в бульках і закривати паски з шпичаками. Ну, хай він буде. Так, далі. Так, записка пройшла. Село Мокумана. Мокумана. Можна подивитися, можна наверх заскочити, до речі. Так, а куди мені взагалі треба? Чекати, я вже запутався трошки. Карту зробити. А, ще трошки. Нам треба той значок от сюди принести, ще трошки. Але там щось наверху нам показали якісь штуки. Чи то ми були там наверху? То, напевно, там наверху зайці були. Так, що я наверх чекав. Чи воно нас зараз не пусте? 80, а я не маю 80, треба збирати. Треба збирати. Так. Твою-май. Чи ті шпичаки забирають фрукти? Я не пам'ятаю його життя в мені. Щось я не доганяю. І чи взагалі таке існує? Ой. О, програв. Ой, мать, все-таки. Але вони не показують, я не розумію, де. Секретна піщера. Що так ще відбувається? Я не розумію, де показник його життя. Ну, типу, я б мав бачити, чи щось непонятно. Якщо у нього все-таки закінчується життя, має бути показник, скільки разів я там ударився, скільки ще лишилося. Ось трошки дивно. Ось ми цікаво. Твою мать, 5 хп.
Пожніше шпич. Та йошкін кіт з тими шпичаками. А вон той чувак, він нам зараз затуле. Якщо в нього попасти, він зараз шпичаки затуле. О, це добре. Так. Все, дверці відкрилися. І тепер треба тільки якось туди попасти. Так, я не знаю. На що ти звідти там вийшов? Він, я думав, він довше там буде сидіти. А він до першого. До першого зіткнення. На. Все одно не хватає показника життя якогось. Точку за... Ого, це я маю ж наверх вилізти? Йошки такі. Такі ігри люблю. Такі ігри тільки не цікаво перегравати. Ну, типу, вона сама по собі цікава, а наново грати не дуже цікаво, якщо втратяться записи. Тому що я колись грав на PlayStation 3, як то гра називалася, блін. Про дівчинку таку маленьку, яка типу там в якомусь світі. Я так і не поняв, померла вона чи ні, то в кінці ж буде понятно. От, і вона там ходить. Так, по-моєму, всяких монстрів б'є. Сам геймплей смахує, як в RPG-шках покрокових. Твоя черга вдарити його черга, ну, типа монстра черга і так далі. Прикольно, з таким здоровим мечем, з червоним волоссям. Дитина світла чи шура, і так називається. Child of Light, о, отак от називалося. Ой, я тепер міг ту бокову кнопку розблокувати, але тепер, але не хочеться назад так далеко вертатися. Сюди в село, а сюди. Тут робить сік. Бережись, а то задену, каже. Оп'ять не пускай. Так що він нас не пропустить, я хочу. Ага, він нас не пропускає. Вниз ми піти теж не можемо. Чи йому щось треба дати, я щось не знаю. Ти ж хочеш давити сік? Ну, добре, добре. Ой, в мене вже що? Ой, в мене одна хвилина лишилася. Ну нічого, коло нього тут є от квіточка, якщо запиш, що вже записався. А лізти на замерах, брати кокоси, класти їх сюди. Три кокоса треба.
зараз поможу зберігатися, лядки спадки. Збережусь. Може, якщо зараз виключиться запис, чи ліпше самому його виключити. Просто як туди попаду, то ладно, я попробую. Якщо це я зараз запитую, попробую. Хоп. Ладненько, напевно, далі буду проходити вже в другому відео. Добре. Всім до зустрічі, всім гарного вечора або гарного дня, залежно коли ви дивитеся. Мене не забувайте підписуватися на канал. Якщо вам подобається, ставте лайки, не подобається, дизлайки. І коментуйте, що саме сподобалось, що не подобається, що бажано уникати. От. Давай, все, всім па-па.